Слава нашому Богу! Слава Господу! Ми дуже раді, що на цей місто присутствує Ісус Христос, слава Йому! Ми дуже раді, що Бог собрав і чорних, і білих! Це Бог, це кров соєдняла нас! Слава Йому! Я хочу пару слов сказати за нашого табора, що як установився наш табор, який табор наш був алкоголік, п'яниці, прелюбодійці, тут невозможно було пройти табором. Но Бог собрав одного чоловіка в таборі, через кого Бог зробив роботу. Знаєте, той чоловік ходив з Біблією і ходив коло кожної хати, коло кожного чоловіка стояв п'яного, ніхто його не хотів чути, всі його приганяли, а він все тільки ходив, і голодний з утра до вечора, браття. Це дуже чудесно, це діла. Отой, що ніхто, ніякі органи, ніяка міліція не могла встановити табор. Но цей чоловік встановив табор, браття. Цей чоловік ходив з Біблією, Бог через з нього зробив роботу, що ми тепірка спасені. Раді його, що Бог через його зробив. Слава йому і слава нашому Богові во веки віков. Амінь. Ми помолимося за братя нашого. Алілуя, мир бародей. Палікера заменту кедевла. Соту іскіндял девла, маре пралес девла. Соту сікадяло шветло зандре таборня девла. Палікера заменту кедевла. Соту зало істіно дель девла. Прикалкасте туарак.